Доброго дня, дорогі глядачі нашого каналу «Кінна база Полубудки». Сьогодні ми поїхали на прогулянку разом з моїм братом, полем та лісом. Приємна погода, осінні аромати, подивіться, скільки багато листочків, вже жовтеньких. Накидала берізка на зелену травичку. Всі, хто хоче до нас на прогулянки, нагадую, ми знаходимося всього в 1 кілометрі від міста Чернігова, село Полубитки. Наші контакти також є в описі під відео. Гарної всім прогулянки разом з нами! Будьте з нами навіть на відстані, підписуйтесь на наш канал та будьте в курсі наших нових відео. Час дощів, які в нас йдуть вже не перший тиждень, слава Богу за дощі, та інколи бувають сильні вітри. Під час цих вітрів, бачите, трошки в лісі наповалило дерев. Та ми на конях, ми можемо пройти повсюду. В дорозі нас застав дощ, і ми трошки намокли. Але позитивного настрою він нам не збив. Так, ховаю телефон, бо і він у мене замокне. Привели моїх трудівничок на поле. Зараз підгодую смаколиками. Вон набрала цілий пакетик. От, сухариків для моїх дівчат. Красуні, Сніжа. Прогулянка пройшла чудово, хоч і трошки 5 хвилин додому нам не вистачило, щоб ми доскакали і приїхали сухі. Ну, приїхали трошки вогкенькі та щасливі. Еля просить ще. І ти, Рося, хочеш ще. Каже, вкусняшки, вкусняшки. Ну, всім потрошку. Да, всім потрошку. Харьопнули? Ще златі треба дати. І Сільва хоче смаколиків. Да, Сільва? А ну, проси. Давай, ну, попроси. Проси. Я тобі дам. От так. Молодець, молодець. Гарна дівчинка. Смаколики. Так, відкриваємо пакетик. Трохи незручно. Так, йдемо годувати тебе. Як же ж мої красуні. Не дать вкусняшок, ой, як хрустить. Ну все, пішла до злати.
лайки, за коменти. Підписуйтесь на наш канал, якщо подобаються наші відео. До зустрічі, друзі! Отакий у нас у палісаднику росте грецький горіх. У цьому році він вродив навіть одного горішка. Зараз ми його зірвемо. Ось він гарненький такий. Навіть ще, бачите, ще в зеленій кожурі. Я думаю, що все в нас тут наладиться, тому що горіху цьому багато-багато років, а він перший раз нам першого горішка народив. І он ще горіхи. Не знаю, як видно на камеру чи не видно. Ось ще декілька дерев у нас горіхів. У нас дуже холодно, вони важко ростуть, пробиваються. Тут насипні ґрунти, багато каміння. Та я думаю, що вони все ж таки проб'ються, як оцей, і будуть родити горішки. Зараз ми відкриємо горішок і подивимося, який він там у нас гарний. Тонкошкури. Подивіться. Да, тонкошкури. І солоденький, ще молоденький, молочний. Ой, яка смакота, люблю молочні горішки. Гарний, бачите, ніякого немає ні червячка, нічого. Тож бажаємо всім гарного врожаю. Наркотика, шлупи затяжуються. Горіхи, так, да, це така смакота, вони корисні. Зараз товариша збирають. Це один горіх мало, збирають. Я з тобою смакота. Не побіг, смачного. Ням-ням-ням.